Озброєння від союзників допомагає українській армії нищити російську орду. Німецькі протибортові міни DM-22 вже спалили десятки танків та бронемашин. Україна отримала близько 1600 протитанкових мін спрямованої дії DM-22 та 3000 протинищових DM-31. Насправді саме протитанкові міни вони дуже ефективні в зоні бойових дій, особливо такі як DM-22. Це протитанкова міна спрямованої дії. Вона була розроблена в Німеччині ще у 1990-х роках. За цей час вона пройшла деякі зміни, модернізацію, модифікації дійсно. DM-22 є оновленою, потужнішою версією DM-12. Фактично вона не є міною у звичному розумінні. Це автоматизований протитанковий гранатомет, який вистрілює кумулятивну гранату з пробиттям понад 100 мм. За класифікацією НАТО ця міна належить до категорії K-Kill, що знищують машину супротивника. Наразі нам офіційно невідомо, яка саме модифікація DM-22 постачається в Україну. Базова версія має датчик цілі з оптоволоконним кабелем. Він розкладається на шляху руху техніки. А існують ще з інфрачервоними датчиками та акустичними, тобто вони реагують на звук або тепло двигуна. Міну можна запрограмувати на 40 днів очікування. Наведення відбувається за допомогою завчасно встановленого прицілу. До того ж, удар спрямований на борт, де броня значно тонша, ніж у лобовій частині. Звичайна міна ТМ-ка у нас зазвичай руйнує гусеницю або в кращому випадку відриває каток. Тут ураження йде більш серйозніше, більш глибше, уражується екіпаж. Можливо, дуже велика ймовірність того, що буде вражений боєкомплект, буде детонація БК, і після цього танк в стрій ніяк не стане. На відміну від класичних мін, DM-22 встановлюють та маскують на узбіччі перпендикулярно передбачуваної траєкторії руху ворожої техніки. Заявлене бронепробиття міни 600 мм. Це більше, ніж броня бортова будь-якого російського танку. До того ж, штатив міни має таку конструкцію, що її можна нахилити під кутом 45 градусів, тобто вражати танк згори. А згори всі танки менше захищені. І тут росіянам не допоможуть жодні мангали. Надійні та потужні західні протитанкові міни мають ще одну вкрай важливу перевагу. Вони мало знані російськими саперами, бо здебільшого ворог мав справу лише з радянськими розробками. Звісно, саперам РФ добре відомі особливості і характеристики західних зразків. Але одна справа бачити їх на картинках, а зовсім інша – розміновувати. Вірю у Збройні Сили України.